Кумбережі з'явилася відеореконструкція авіакатастрофи в російському Внуковому. На ній показано момент зльоту та падіння літака. Стали відомі також свідчення водія снігопробиральної машини, з якої зіткнувся літак. Він розповів, що не помітив, як виїхав на злітну смугу, адже працювала техніка, яка його засліпила та заглушила. Раніше чоловік заперечував свою провину і твердив, що був тверезим, попри звинувачення слідства. Свій висновок надали і метеорологи. Вони запевняють, катастрофу в аеропорту не міг спричинити туман. Аварія сталася вночі з неділі на понеділок. На борту приватного літака було четверо людей, серед них і єдиний пасажир – президент французької нафтової компанії «Тоталь» Крістоф де Маржері. Усі загинули.